Понад 40 мішків сміття за 2,5 години зібрали запоріжці на центральному пляжі міста. З води Дніпра та прибережної зони діставали пляшки, скло, поліетиленові пакети, розповідає організаторка акції з прибирання сміття Ольга Конувалова. Як і всі запоріжці, приїхали подивитися, наскільки катастрофічно відійшла вода від берега, тому що у нас були такі перепади. І просто наткнулись на знахідки, які шокують. Це пляшки, скло і інша дивина. Зародилася ця ідея, що потрібно поприбирати. Вчора спонтанно написала блогеру, що оповістила спільноту. У Фейсбуці робила пост, відмічала максимально активних діячів Фейсбуку. До заходу, який відбувся 10 червня, долучилося більше 30 людей, зокрема, і родина Дяченків. У інстаграмі дружина побачила і ми і так, скажімо так, коли гуляємо, стараємось піднімати все, що валяється, і дитину привчаємо, щоб не можна смітити. Ми ж всі себе тримаємо в чистоті, свій дім, свою квартиру, будинок, то і те, що навколо нас, треба теж тримати в чистоті. Мішок та пакет сміття зібрав 10-річний Тимур. Хлопчик долучився до акції разом із батьками. Мені не подобається, тому що тут брудно. Вода відходить, а тут просто брудно. Я хочу ходити по пляжу, бігати. Ольга Коновалова каже, найбільше сміття в річці виявилося біля барів та кафе. Домовилися, що забере це Вельтум, вивезе на сміттєзвалище. Я писала у своєму пості, хто як не ми. Ну, звісно, самі забруднюємо, самі повинні прибирати.